Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Де-факто». Сьогодні в нас в гостях перевізники міста Лубен. І ми обговоримо ту проблему, яка зараз лунає на кожній сторінці в Фейсбуці. А саме те, що не піднятий тариф і чи будуть у нас перевезення в місті Лубна. Приємно бачити вас, що ви погодились на цю нелегку, але, я надіюсь, конструктивну розмову. Розкажіть, будь ласка, що ж таки трапилось сьогодні, що чекати нашим містянам, чи буде в Лубнах перевезення, і взагалі, чи можливо цю проблему вирішити яким шляхом, на вашу думку? Ну, дивіться, я почну трошечки, відмотаю назад, щоб людям було зрозуміло, що трапилось і як назріла ця проблема, яка на сьогоднішній день у нас виникла. На початок 2021 року, тобто це там січень-лютий, ціна газу складала на заправки метан, там де заправляються наші транспортні засоби, коливалася від 13-14 гривень, навіть там 12 було. Тариф на перевезення був 5 гривень. Він працює, ми працюємо на цьому тарифі вже, по-моєму, там 2-4 роки. До квітня місяця трималася ціна цього газу, і в квітні місяці газ метан став 18 гривень. Відповідно, скачок серйозний, ми звернулися до міської ради, є проблема, заправка збільшилась в рази, тобто треба подавати на розрахунки на підняття тарифу. На що нам відповіли, ви подавайте документи, ми розглянемо, просилося в коротші сроки, це тому що збитки ми несли по заправці. В квітні ми переговорили в міськраді по цьому питанню і почали готувати документи з розрахунками. Потім, всі ми знаємо, наступив локдаун, що теж сприяло нам на погіршення перевезень. Потім ввели обмеження в часовому робочому часі, тобто до 10 ранку ми працювали, до 5 вечора ми стояли, з 5 вечора опять виїжджали. Ми просили владу, щоб нас взагалі зупинили, так як неможливо було платити і зарплати людям, базу всю утримують, податки всі остаються, механіки, медики, сварщики, в общем, обслуговуючий персонал, весь нам треба було залишати. Прибутку, відповідно, не то, що там ноль, а ми в мінусах були. Подали розрахунки, все це обсчитувалось, приймалось. В июні місяці, на початку місяця, газ підняли до 21,50. Ми ж звертаємося до влади, що з нашими розрахунками, потерпіть. Ми не в состоянні на таких умовах працювати. Потерпіть, не створюйте колапс в місті, треба ж як-то і за людей думати. Терпимо, їздимо, соответственно, ж заходимо в літо. Соответственно, ми ж розуміємо, що літом пасажиропоток падає, і школярі, і люди роз'їжджаються по морям і тому подобне. На початок августа ціна газу стає 23,52. Ми знову остаємося при тарифі 5. Далі заходимо ми в вересень. В вересні виконком. На виконкомі не приймають 8 гривень, це подавалось на 8 гривень. Ну, ми пояснили свою позицію, це не то, що там, допустим, якісь викручування рук, ми просто не в змозі в такій ситуації працювати. Був створений позачерговий виконком, вони прийняли 8 гривень, ми поїхали в жовтні місяці, по-моєму, 8 жовтня. Пропрацювали ми 20 днів при тарифі 8 гривень, да, можна було працювати, але на 1 жовтня газ підняли на 36,20. Відповідно, з 18, що ми тариф рахували на 8 гривень, 36,20, і ще на 100% газ вирос. Навіть якщо ми братимемо до уваги январ місяць з 14, з 13, то в квітні 18, а на жовтень 36,20. Як нам працювати? Опять же ж, влада каже, що ми ж нічого не можемо зробити, як тільки заново приймати ваші розрахунки. Подали розрахунки на 12 гривень, обґрунтовані. Міська рада пройшла всі вимоги, які там треба, коригування там і, в общем, все, що згідно законодавства, як там оця називається процедура,
тому що місяць треба опублікування в газеті там, і тому подобне. Оприлюднення. Оприлюднення, да, обговорення. 12 гривень. Після цього газ в ноябрі місяці відкатили на 30 гривень. Тобто на 6 гривень газ зменшився. Нас запрошували на наради і пропонували, що треба ж перерахувати розрахунки, тому що газ подешевшав на 6 гривень. На що ми відповіли, що ми 7 місяців ось в таких мінусах працювали, ті 6 гривень, це в общій сложності по заправці гривень на 180 різниця получалась. От. Але ж ми сюди не закладаємо, тим більше з грудня місяця мінімалка піднімається, ми її сюди не зараховували. Потім в складову тарифів не йде ремонт двигунів, коробок, мостів. Те, що там ми нанімаємо людей, які нам маляркою займаються, красять автобуси. Це всі ці люди, які працюють, ну, якби так. Ми не можемо ці розрахунки показати, тому що треба офіційно проплатити. Якщо ми будемо це офіційно проплачувати, тобто нам треба звертатися на станції техобслуговування, там, на РЕМ-заводи і тому подобне. Це буде ціну в два рази більше. Да. Тобто це в 2-3 рази буде більше. Якщо ми, допустимо, на сьогоднішній день там 80 тисяч там, капіталу, ну, вже до 100 тисяч доходить машину, то якщо її дати на завод, це 250 тисяч. От. Сьогодні був виконком 24 числа. Нам казали, терпіть, не створюйте ніякого колапсу в місті. Питання ми ваше розуміємо, вирішимо. Але на останній нараді нам предложили, ви перерахуйте розрахунки, так як не тільки в нашому місті, а й в державі таке скрутне становище. Тим більше на 6 гривень газ опустився, ви там свої якось моменти урегулюйте і на 10 гривень перерахуйте розрахунки. Ну, що ми зробили? Ми подали на 10 гривень, на 2 гривні знизили. Сьогодні прийшли на виконком, але до виконкома ми отримали листи, в яких було прописано предложення зі сторони міської ради, щоб ми перевезення школьників, дітей нашого міста, робили в 50%, тобто по 5 гривень. Відповідно, ми відказали в цій ситуації, тому що при 10 гривень заложена у нас рентабельність 2,5-3,5%. Якщо при 12 гривнях заложено було 10%, скинули ми 2 гривні на 10, вийшло 2,5-3,5. Тобто опять ми вертаємося до того, з чого й починали. І погодитись, я розумію, що треба і дітям би непогано допомогти, але якщо допомагати, так давайте якось будемо всі разом над цим питанням думати. Ми зі своєї сторони, влада зі своєї сторони, але зі сторони влади прозвучало, що грошей в казні немає, а ви як-то вдвоєм би вирішили цю ситуацію. Ну, вдвоєм ми не можемо цю ситуацію вирішити. Сьогодні на виконкомі проголосували, не підтримали наші розрахунки, які економіка проробила, все підтверджено, було на 12. І що далі? Ну, що очікувати? Ну, ми попереджали владу, ну як, не то, що попереджали, ми розмовляли з ними і доводили їм свою думку, що ми не в состоянні. Ми от 7 місяців, ось вже буде майже 8 місяців, вони нас завтраками кормили, підождіть, ось ж розрахунки, все треба по закону зробити. Треба ж людей возити якось. Ну от ми якось і возили, заправляли, коли на зарплату водителю не хватало, доставали своє, ну це ж безконечно невозможно так тягнути. От. Ми казали, що ми в такому состоянні працювати не можемо. Ждали цього виконкома, цього рішення, пішли на порозуміння, спустили ці 2 гривні, вже, грубо говоря, балансування отак воно в районі плюс-мінус 0,2-3%. Тобто ми не в состоянні в нинішніх реаліях працювати з такою ціною на заправку, з такими цінами паливомастильні і плюс запчастини і все. Нам постачальники з січня місяця сказали, що ціни будуть знову зростати. Якщо у вас є фінанси, закуповуйтесь на наступний рік, робіть собі. Ну, насправді ж ця проблема, вона ж не нова. Ну, от, на моїй пам'яті років 5-6, як точно, а може і більше, постійно цей діалог між перевізниками і владою. Влада говорить, що ви не виконуєте. Ви говорите, що влада не виконує. І ця проблема, от вона існує. Чи от ви, як перевізники,
Що ви робили для того, щоб ці проблеми всі максимально, ну, я кажу, знімірувати і працювати в більш-менш нормальному режимі? Ця ситуація в місті існує вже давним-давно і практично постійно. За чого вона існує? За те, що проходять всякі процедури в міськвиконкомі, де треба місяцями ждати, поки приймаються наші розрахунки прозорі, економічні, про дійсність даного тарифу. В даному випадку ми хотіли 12 гривень підняти. Міськвиконком економічний відділ должен прийняти ці розрахунки, перевірити повністю, оприлюднити в газетах, щоб люди ознайомилися, і ввести цей тариф. Але до цього всього у нас присутствує виконком, на якому голосують, чи прийняти цей тариф, чи ні. Ці тарифи, із-за чого постійна проблема в місті, ці тарифи приймаються завжди дуже-дуже запоздало. Дуже. Із-за чого ми постійно попадаємо в таку історію, що ми постійно робимо як по благо. Понімаєте? Да, людей жалко, людей скрута з грошима, люди кричать, і ми їх розуміємо, що їм дуже-дуже важко. От. І навіть постійнє время, це що ми півтора місяця, 7 числа, 10 місяця 21 року, ми написали заяви про те, що ми будемо ці півтора місяця на собі нести цей тягар з цією ціною 8 гривень, яка не відповідає стандартам, за неї ми не можемо навіть заправитися, не те, що не кажучи, що ми повинні справити ці транспортні засоби, ми повинні заплатити зарплату не тільки водіям і кондукторам, а це ще й бухгалтерам, це оренда землі, це енергоносії, це запчастини, це ремонт транспортних засобів. Ми не можемо просто це протягти, ми балакаємо в дане время тільки за якийсь газ, який ми, не говорячи за його, повинні і заробітні плати, і все робити. І тут вийшло, що ми написали заяви у 10 місяці про те, що якщо на виконкомі 24.11.21 року не піднімуть тариф до цифри 12 гривень за пасажира, то ми не зможемо далі тягти, тому що все це время ми робили в збиток. От. Сьогодні на виконкомі було прийнято рішення не підтримати перевозчиків і не підняти тариф, навіть не то, що на 12 гривень, а на 10 гривень. Ми вже змушені були согласитися, так як людям трудно в даний період часу з грошима. Хай буде 10 гривень, хай буде менше. Але і на цей тариф міська влада не погодилася. В подальшому, тобто завтра, ми не в змозі просто виїхати на лінії, ці автобуси випустить, ми не в змозі платити водителям, своєму штатові заробітні плати. Ми просто змушені ці автобуси зупинити. Це ніякий не страйк, нічого. Ми просто предлагаємо любому перевозчику, хай свої автобуси поставить, хай вони попробують. Чи можливо на сьогоднішній день по 8 гривень здійснювати перевезення в місті Лубни. Любий хай попробує, хоч і на наших транспортних засобах. Да, попробуй їх заправити, справити і так далі. Якщо він потягне, хай тягне. Ми не можемо. Ми завтра не зможемо їх заправляти. Ми що могли, ми терпіли до цього виконкома. Пішли на всі уступки, хай буде 10 гривень. Ну і 10 не підтвердили. Тобто одні люди кажуть, що ми не згодні і приймають рішення, що ми не згодні. А нам треба робити. Людей ми розуміємо, що їм дуже тяжко. Ми йдемо на уступки, але ж нам ніхто не йде і нас... Просто, розумієте, люди на виконкомі, вони просто думають, чи так можна зробити, чи прийняти рішення позитивно, чи не прийняти його. А нам треба брати і виконувати цю нелегку роботу. Її треба виконувати. Тому що, якщо немає грошей, ми не зможемо ні заправляти, ні ремонтувати, ні купувати нові транспортні засоби, за які дуже наполегливо міська влада з нас требує нові транспортні засоби, як же ми можемо їх купити, якщо ми постійно робимо
як не в ноль, так в мінус. Так далі неможливо. І дійшли вже до того, що просто завтра ми не зможемо ні заправити нічого, завтра ми не зможемо виїхати. Транспортні засоби завтра будуть стояти. Ну, от ви зачепили питання транспорту, ну дійсно, і в соцмережах, і люди, і, ну, скажімо так, дуже так жваво обговорюють стан ваших транспортних засобів, що, мовляв, вони старі, ну дійсно, є і старі, є і оновлені, я бачу, їздять, але питання, ну що ви робите в цьому напрямку, от, ну дійсно, ну все ж таки люди хочуть сервіс якийсь. Все, що можливо, ми з транспортними засобами робимо, ми їх капіталимо. Ну, при таких достатках, які ми маємо на перевезеннях в нашому місті Лубни, ми не в змозі купити транспортні засоби. Якщо ми постійно працюємо, ми повинні мати якісь гроші для того, щоб купувати ці транспортні засоби. В нас цих грошей немає. Повернусь до виконкому. От ви кажете, люди приймають рішення. Так чи так? Прийняти чи не прийняти? Хто ці люди? Вас взагалі члени виконкому слухали, ну, ви якісь, на якісь робочі наради вони, можливо, приходили, десь, може, ви десь з ними говорили, ну, саме з тими, хто голосують. От, були якісь такі зібрання, чи це люди просто прийшли і взяли і проголосували? Якийсь діалог між ними і вами ведеться взагалі чи ні? У нас до виконкома було дві зустрічі в міськраді. Остання зустріч була координаційна нарада. Там присутній був заступник голови Соболєв Олег Анатолійович, був коломієць присутній, відділ економіки і ми як перевізники. Перед цією координаційною нарадою була ще одна нарада, було декілька там членів транспортної комісії, по-моєму, декілька депутатів, опять же Соболєв і ми як перевізники. І відділ економіки був. От ми обсуждали ці питання, розказували про насущні проблеми. Членів виконкома на жодній нараді на нашій не було, ні на першій, ні на другій. От. Ситуація, як люди кажуть на виконкомі, 2 гривні – це тяжко. Я розумію, що це тяжко, в нинішній ситуації все тяжко. Але ж, щоб воно працювало, щоб оновлювався транспортний парк, ми теж хочемо його оновлювати. Ми не, щоб ви розуміли, позиція в нас не стоїть, ми не будемо купувати нові автобуси. Наш бізнес починався абсолютно з нових автобусів до єдиного. Ми купували на заводі Часов Яр, підписували і контракти, і договори, кредити, і всі транспортні засоби, абсолютно всі, йшли з заводу. Останні ми покупали в 2013 році на конкурс. От. Але ж було таке, був такий час, що можливо було побороти і ті кредити. І якось людей було більше. Всі ми бачимо, що багато їзде на машинах, багато повиїжджало людей. І місто наше стало менше у нас населення, стало мешканців міста. В свій час маршрут номер 5. По паспорту було на маршруті 7 одиниць транспортного засобу. Час між ними був там 45 хвилин, їм треба було з Васланкового поля до Тернів доїхати. Так от там ще один був зазор у вікно, 10 хвилин було вільних. І в мене був вільний транспортний засіб, і водіїв хватало на той час. Я ставив 8-му машину, і це Тетяна Олександровна в відділі економіки працює, знає, бо вона при перевірці замітила, що їзде не 7 машин, а 8. Звернулася до мене і каже, приберіть ж лишню машину. То був тоді час такий. Ну, я кажу, що ж прибери, і людина є, от пусти людину, не буде її машини, це ж для людей краще. От. А зараз, що до цього моменту, про 5-й, 6-й, чи вірніше, 5-й, 7-й, 11-й маршрут, були не раз перевірки міської ради. Ніхто ж нічого ніде не скриває, сідайте, обраховуйте. По 400, по 450 гривень вала було на цих маршрутах. Обраховуйте їх. 2 роки виставлялися на конкурс. 5-й, 7-й і 11-й. 2. Ми відмовились від них, тому що їх не, взагалі невозможно тягнути. От. Обзванювали, я так розумію, всю Полтавську область, запрошували із Кремінча, із Полтави. То бачите, що як є, так і є. Нацепили нам ці маршрути.
які ми казали, ми їх не в состоянні виконувати. Якщо вони потрібні, як соціальні в місті, то давайте разом обстежувати їх, дивитися, що там робиться з фінансами, що треба для того, щоб вони працювали. Але ж так дов'язали нам, їх виконуйте, і все, тепер опять же ж з нас спрос. Ну, судячи з вашої відповіді, я розумію, що діалога, ну, по суті, у вас, ну, як такового конструктивного немає. Йдеться мова постійно про нові транспортні засоби. Але не йдеться ніколи мова для того, як же їх купити. Щоб їх купити, треба, соответственно, щоб був тариф, щоб були гроші. А у нас постійно, ми йдемо вирішувати питання за тариф сьогодні на виконкомі, а нам зразу кажуть, вмісто того, щоб тариф підняти, щоб заробити гроші, щоб поновити цей транспортний парк, нам кажуть, нема маршрута такого-то, в маршрутках грязно, тобто вони старі, навіть, да, везіть дітей безкоштовно, як ми і так уже задихаємося, ми не можемо вже возити, тому що ми вже своїх средств виділяємо, щоб заправляти автобуси. Водіям усім ми пообіцяли, як підніметься тариф, ми піднімемо зарплати. Тому що всі водії, які знаходяться в місті, всі тікають в Київ і далі. Там, де більші зарплати, тому що там і більший тариф, і більший пасажиропоток, і, відповідно, більші виручки у підприємців. І вони більше можуть дати більшу заробітну плату в рази. А ми тут не можемо дати, ми не можемо держати людей. Понимаєте? Тобто треба ж зробити і тариф, щоб була якась заробітна плата в людей, щоб в нас якісь фінанси були, щоб ми змогли. Тоді треба спитати, чого ви не купуєте. А як ми постійно сьогодні треба піднімати тариф, нас держать 2 або 3 місяці, поки зроблять оці свої всі розрахунки, процедури, да, тоді коли вже ціна, коли ми ще не подали ці розрахунки, не точніше, ми подаємо вовремя, їх ще не прийняли, а ціна на пальне і на запчастини піднялася, да, а ми ще тільки ставимо той тариф, який вже він не соответствує. Понімаєте? Як це все зробити? Воно повинно бути просто в ногу. Зробили тариф, появилися гроші, а тоді треба йти з нас. Чого ви не робите? Всі прекрасно розуміють, що тариф робиться задніми числами. Він вже давним-давно повинен бути, а його немає. І навіть тоді, коли він є, тоді, коли він абсолютно соответствує всім стандартам, економічно розрахований, і все одно його не приймають. Як можна далі їздити? Це просто неможливо. Ну, от у нас, це тільки в нас в місті ростуть, ну, тарифи? Чи можливо це по всій Україні? Скрізь, звісно. Ви ж в цій сфері більше? Ну, газ, метан, везде ціна піднялась. От сьогодні доповідали, міський голова запитував спеціаліста відділу економіки, які тарифи передбачаються або вже поставили в інших містах. Доповідь була така, що ціни зараз 8-10 гривень, Київ, допустимо, подає на 20, 16 там на якихось 20. Спитали за Миргород, він сказав, Миргород 16, він каже, мене не цікавить, Соболєв каже, мене не цікавить, скільки буде, скільки зараз. Прекрасно він знає, що зараз там 5 гривень, люди подають на 16, різницю, я думаю, ми всі уявляємо. От. І на що було сказано, мене не цікавить, що вони подають зараз, скільки, зараз 5, ну там зовсім друга сітка, там йдуть відшкодування якісь, там їздить там щось около 14 там, чи машин, чи щось, ну, не треба порівнювати одне місто з іншим, тому що в різних містах свої ситуації, треба просто підходити до кожної ситуації з якимось розумінням і розбирати кожний момент. От ми працюємо, Соболєв на посаді рік, він каже нам, пишіть заяви, якщо ви не в змозі працювати на цих маршрутах, якщо у вас не виходить, або якщо ви не хочете купувати транспорт. Ми працюємо, якби ми не хотіли працювати, ми б не працювали. Ми тягли ці 7 місяців, ми не раз запрошували на підприємство, подивіться, як ми встановлюємо машини, як вони розбираються дотла. Як заказуються з заводу абсолютно всі компоненти, алюмопроми, оці внутрішні, наружні, поли, сидіння. По поводу сидіння зацепив, от болюча тема, купив в салон однієї маршрутки сидіння
німецького виробника, там з якогось там чи Ніоплан, чи Ман, чи щось таке. Їх розірвали в хлам. Порізали. Ручки пластмасові, я не знаю, що нам треба було їм робити, повидирали. З обратної сторони, думаю, ж пластик, хорошо, не ткань, нічого, пластик розламали, сидіння через день варяться. От вам звертались ми теж не раз проводити роботи з школьниками, зі студентами про поведінку в транспортних засобах. Це ж теж воно не должно бути однобоко. От все, перевізник от такий негодяй, всі везде хороші і тому подобне. От у вас маршрутки поломані. Ви за рік, допустимо, нова влада прийшла, ви зробили хоч одну зупинку. Скільки я писав, ви пишіть, ми нова влада, ми все будемо робити, ви тільки пишіть. Кажу, воно вже годами списано, там папка отака, ви пишіть. Ми писали, ось починаємо, кооперативна зупинка в мусорці, це мусорки перенесли зараз з дороги, що це за зупинка. Далі на Василенкове поле, у мене не один протокол виписаний по Петра Слинька з лівої сторони. Зупинки людей, тих пасажирів ганяють власники домівок, тому що то ви тут стоїте топчете, то ми там стоїмо топчемо. Що це за зупинка? Ми стоїмо машинами або перед перехрестям, або за перехрестям стоїмо, з усіма порушеннями. Люди в грязюки, потім лізуть в салон, вірні, вибачаюсь, не лізуть, а заходять. Тобто незручності в двох сторонах. Що помінялося? Що зробилося? Дороги, подивіться, яким станом. Вони розказують, у вас машини ламаються, у вас да ламаються, але вони пройшли технічний стан, все під відеокамери, туди жодна машина є таке, що і по два рази їздили, тому що з першого разу не проходить. А те, що вони ламаються, ламаються і іномарки, вибачте, по таким дорогам і тому подобне. Що на північний напрямок засипали крошкою асфальтною, це в новий рік ми в зиму заходимо, ціле літо товкли ті ями, на зиму засипали. Так, а в договорах наших між міською радою теж прописано, що міська рада зобов'язана надавати асфальтобетонне покриття належного стану, зупинки, освітлення. Ми боролися тільки на базарній площаді, кругом писав, я, будь ласка, щось робіть, тому що в три ряда стають, зупиняються автобуси, таксісти з усіх сторон окупували автобуси на проїжджій часті в другому ряду. Щас починаються опять сумерки, дожді, все, пасажири між машинами ходять в ті двері, та чи побачить той водитель в дощі, тому подобне, чи біжить та жінка, за двері хватається, чи ні. Це все наша небезпека пасажирів наших. Тобто проблеми є з усіх сторон, і в нас теж їх дуже багато. Тільки їх просто треба або сідати за стіл, обговорювати і знаходити якесь рішення, вирішувати разом. А в нас виходить постійно з владою, що от влада ні при чому, от перевізники, отакі. Да, у нас куча проблем, але проблеми вони общі, і проблеми з міської ради теж существують, їх треба вирішувати разом. У мене запитання з цього приводу. От скільки років ви займаєтесь перевезенням? 20 років. Ну, скажімо так, вже рік пройшов нової влади, нової старої, можна так сказати. За цей час і за попередні часи, ну, ми ж розуміємо, що в міській раді є особи, які відповідають за цей напрямок. Скільки разів ці люди були присутні у вас на підприємствах? І чи бачили вони те, що тут... Чи, можливо, депутати, може, комісія сюди приїжджала, яка дивилась? Чи до вас? Ну, мені цікаво. Ну, що діалог не може, на мою особисту думку, вестися в владних кабінетах. Все ж таки, треба приїжджати, спускатись наниз, на землю і дивитися, що у вас. Так от, чи були у вас такі зустрічі робочі? Під час коронавірусу неоднократно приїжджали комісії, перевіряли стан транспортних засобів, перевіряли, які ми проводимо заходи. Це було о 5-й годині ранку. Це що касається коронавірусу? Це керівництво, так? Перевірялось все. Контролюючі групи. За стан транспортних засобів, те, що так... постійно наголошується, що зовсім негодні транспортні засоби, це трошки не так. Транспортні засоби в непоганому стані, в непоганому. Але, звісно, хотілося б краще і нам, просто щоб ми змогли дійсно від'їздити на цих транспортних засобах порядка 5 років, їх списати, продати і купити нові. Ну, ми просто не в змозі через такий період купувати транспортні засоби, які на сьогоднішній день коштують самі із дешевих, поганенькі, це 1,5 мільйона гривень. Більш-менш непоганий автобус для міста буде
стоять 2,5 мільйони гривень. Це автобус буде на 30 пасажирів. Ну, скільки більше автобуса, цього там автобуса? Дуже великі гроші. Що? Ну, за скільки ви його змогли би купити, цей автобус? Автобус, це практично невозможно його купити. На сьогоднішній день взяти кредити під такі автобуси, наприклад, в місті треба поставити таких автобусів порядка, ну, хоча б 20-25 автобусів. Ви представляєте, по 2,5 мільйона, скільки це грошей, скільки відсотків за них треба заплатити і скільки треба робити, якщо в нас сьогодні виручки такі, за які ми не можемо купити пальне і заплатити водіям, не кажучи за бухгалтерію, інженерів, там, слюсарів, ну і так далі. Добре, ну все ж таки, знаєте, є одна позиція ваша, є інша позиція влади. Мені як споживачу важливо, щоб ну, я, мої діти, мої рідні мали можливість користуватися громадським транспортом. Все ж таки, як ми можемо розірвати цей коло? Як на вашу думку, які дії, на які дії готові ви, на які дії, ну, як ви вважаєте, мала би піти влада? Тому що ну, нашим глядачам, я думаю, більшість розуміє, що є проблеми і з тієї сторони. Але я думаю, що більшості буде важливо, щоб все ж таки вони мали змогу користуватись транспортом. Тому ну, ваша думка, як ви це бачите? Дивіться, на сьогоднішній день склалося те, що склалося. Якщо б, допустимо, підтримали наші ці розрахунки, подані на 10 гривень, я вже казав, це рентабельність 2,5-3,5%, це та цифра за проїзд, яка межа, яка ми балансували б на тому, в чому є, і, опять же, цькували б нас, чи цькуватимуть де покращення. Тобто це без розвитку, так? Да? Без розвитку. 12... Піддержувати санітарні стани ми обов'язково будемо. Будемо якомога краще і краще це все робити. Ну, поновить новими автомобілями автопарки свої при такому тарифі ми не зможемо. Ні. Це невозможно. Не то, що купить за свій кошт, а ну, це багато дуже коштів, а взяти кредити ми не зможемо, будемо гасити. Дивіться, треба, не хватить, Олександр просто казав, що треба, щоб покупався транспорт, щоб ми йшли в ногу со временем з тарифами. Тобто, якби, допустимо, приймався, розглядався цей тариф 12 гривень, да, тут заложена 10% рентабельність. Тобто, ми б могли б акумулювати якісь кошти до кінця терміну наших договорів. Тобто, ми б уже за цей термін на слідуючий конкурс би, тобто, не виходив би на тендери. От, тобто ми б могли б за ці кошти заключити договори з заводом, могли б оформити кредити. Це не про покупку транспорта за налічні кошти розмова йде. Це повинні розуміти мешканці, що придбати деяку кількість транспортних засобів, це зразу треба заплатити каско за всі автомобілі. Це треба заплатити перший внесок в банк. Це колосальні гроші. Це сотні, сотні тисяч. За ці автобуси треба віддати порядка 75 мільйонів гривень, щоб купити транспорт на місто, не враховуючи відсотків банківських страховок. Просто треба тут, тут люди повинні розуміти, і так само міська рада, що якщо ми йдемо, те, що ми зараз довозимо, я не розумію взагалі, до чого ми йдемо, чи до чого йде міська рада, може у неї якесь інше бачення. От, ми свою думку висловили, ми трималися 7-8 місяців, думали, у нас буде порозуміння, ми не створюємо колапсу якогось, не скорочуємо транспорти, міська рада обраховує і виставляє ці тарифи. Якщо тариф був би 12 гривень, повторююся, ми б могли б про щось думати і планувати на оформлення, на покупку іншого транспорту. Якщо це 10, якщо це 10 гривень, то це балансування на тому, що є, підтримування транспорту. Планувалося, опять же, всі знають, що водіїв катастрофічно не вистачає. Вони працюють теж на ізнос. Їх треба теж розуміти. Відповідно, це саме санітарний стан і тому подобне вирішували таким чином, думали з Олександром, що нанімати віддільно працівників, які будуть ввечері в кінці
зміни, прибирати цей транспорт, тому що водіям треба йти відпочивати, тому що на пересмінках водіїв не вистачає. Ну це ж опять же тягне за собою определенні кошти. А ми пояснюємо, що їх на даний час ніде брати. Ну от в соцмережах, знову ж таки, міська влада пропонувала вам, наскільки мені відомо, змінити вид палива, щоб знизити ці витрати. От ваша думка з цього приводу, і чи взагалі це реально? Якщо реально, то наскільки? Змінити вид палива, різниця між одним видом палива і другим на сьогоднішній день буде складати порядка з автобуса, якщо взяти виручку на одному виді палива і на другому, порядка 200 гривнів за добу. 200 гривнів – це абсолютно те, що нічого не спаса на сьогоднішній день. От. Тобто воно ніякого плюса не дасть. А сьогодні газ, метан, яким ми заправляємося, складає 30 гривнів. Післязавтра він може бути обратно так, як він був 36 гривнів і 20 копійок. Він може бути так якось де, за Полтавою. 39 гривень. Сьогодні він так стоїть. І не ісключено, що і завтра він у нас обратно на таку саму ціну стане, як був дві неділі назад. Це не ісключено. Газ, пропан, на якому нам пропонують, на який нам переключити машини. Щоб це зробити, це треба вкласти в кожний транспортний засіб. Це треба взяти сертифікати відповідності в інституті в Києві, які будуть стоять порядка 15 тисяч гривень, плюс переобладнання за роботу, плюс саме обладнання. Це буде порядка 40-50 тисяч гривень на кожний транспортний засіб. І при цьому всьому газ пропан, на який нам предлагають переобладнати машини, він на сьогодні-завтра він має теж піднятися в ціні. Ми що бачимо, в нашій країні постійно це відбувається, як електрику, електричні машини ввели, вони теж на сьогоднішній день за кіловат на заправках беруть 6 гривень. Хоті всі думали, що це буде безкоштовно практично, а воно нічого не виходить. Так само і пропан, і метан. Це просто діло, ну, через якийсь час воно все поміняється, і все урівняється. І просто витратять ці гроші, і більше нічого не зміниться. Ці гроші нам важко десь взяти, тому що ми зараз в такому становищі важкому. Якщо десь взяти якийсь ще кредит, чи десь їх взяти ці гроші, і воно через 10-20 днів усе підрівняється, і що, для чого? Ми тоді скидати його будемо, це обладнання, чи ну як воно буде? І все ж, що чекати людям завтра? Ну, я вже сказав. Ми теж повідомили міську раду, ми казали на протязі ще... Влітку розмова була, далі була восени розмова, що ми чекаємо виконкома, чекаємо рішення. Розказали всі суттєві моменти. Тобто влада була в курсі справи, що ми 24 числа чекаємо, або ми їдемо і працюємо далі, або ми зупиняємося. Ми просто тягли ці півтора місяця в надіжді, що все ж таки міська влада нас підтримає. І підтримає на 12 гривень. Але в зв'язку з тим, що люди ну, дуже дійсно ну, в важкій ситуації. І ну, хай буде вже хоч 10, хоч як-небудь, щоб їм було це приємно. Тобто ви пішли на компроміс? Ми пішли на зустріч. І сьогодні, коли відбувся виконком, точніше відбувався, моя була думка, 10 гривень 100% буде, тому що ну, це і нам якийсь плюс буде, і людям буде нормально. Ну, може хтось не буде їхати, тому що не буде можливості, ну кому треба буде, вони будуть їхати. Ну коли сказали ні, ми не в змозі заправляти далі, тому що нам уже нема чого ждати. Ми ждали півтора місяця і своїми силами це все тягли. А далі тягнуть, непонятно куди ж тягнуть, в яму якусь. Завтра ми не зможемо вже виїжджати. Ну, взаємопорозуміння у нас немає з владою. Якщо 20 днів ми пропрацювали по 8 гривень, при тарифі 8 гривень, і далі газ став 36-20, і нам прислали листа з міськради, що який же може бути розгляд іншого тарифу, якщо ви за цей термін, що ви їздили по 8 гривень, напоминаю, 20 днів, ви не оновили автобусний парк. Ну, як можна розмовляти на цю тему і
Откуда такі мислі беруться за 20 днів купити транспорт? Я можу навести приклад з водою, я їм наводив цей приклад. Вони нас сьогодні запитали, як будуть люди сприймати ці 10 гривень, не 12, а 10, і у кого будуть кошти, чи будуть кошти, чи не будуть. Так мені б хотілося б запитати, як ви піднімаєте воду за гарячу по 100 з чим-то гривень та за холодну там до 50 чи скільки вона. Ви в людей теж запитували, і вони погоджувались на цей тариф? Чи може вода стала краща в крані бігти, як ви ціну поміняли? То це ж та сама ситуація і в нас складається, тільки виходить як-то двояко. Там такий підход, а тут зовсім інший підход. Ну, якби так. У принципі, я так розумію, ви свою позицію висловили. Дякую, що ви прийшли, поговорили, як кажуть, на цю тему. Можливо, ці, як кажуть, ця ситуація буде вирішена в майбутньому. Ми від себе звертаємося до місцевої влади і в будь-який час і в будь-якому місці ми готові надати майданчик для висловлення вашої позиції, щоб позиція не була висловлена однобоко. І я, як споживач, звертаюсь до влади, все ж таки розірвіть цей круг і вирішіть цю проблему, яка не вирішується роками. До побачення.